Давайте ще запитаємо Ігоря Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Ігорю, доброго дня. Доброго дня, вітаю вас. Вітаю. Тож, в нас тут дискусія така жвава з нашим гостем. Андрій Городницький в нас в студії зараз перебуває. А з приводу того, що от бачите, Держстат оприлюднює цифри, які показує конкретні досягнення з боку нинішньої чинної влади, а особливо в тих прогнозах, які не справдилися. Бачите, ВВП в нас росте попри, навіть не завдяки, а попри те, що така складна ситуація економічна. А от пан Андрій переконує, що це, по-перше, тимчасово, і, по-друге, це не зовсім відповідає дійсності, бо люди цього не відчувають. Тож, з боку економіки варто оцінювати досягнення влади і цифр, чи з боку оцінки людей на вулицях, які от так сприймають, як бачить пан Андрій? Ну, насправді, якщо говорити про пряму кореляцію стану задоволеності українського суспільства від росту ВВП на 2, 3, 5, 10%, ну, дуже важко, тому що кожен оцінює це все за особистим домогосподарством, тому тут будемо говорити, оперувати тими цифрами все-таки, що дає Держстат. Ну, звичайно, цифра нібито непогана за оперативними, відповідно, там оцінюванням Держстату, але, звичайно, вона трохи нижча, ніж очікувалося, тому що, наприклад, Нацбанк взагалі там задирав за другий квартал 2021 року по відношенню до другого кварталу 2020, там від 7 до 8%, тобто могло бути ще більше, насправді. А все чому? Тому що якраз другий квартал 2020 року – це той квартал, який найбільше постраждав від коронакризи минулого року. Тоді падіння було 11%, відповідно, низька база для оцінювання, і можемо показати гарний результат. Але, насправді, ну, я б не був тут песимістом. В принципі, давайте дійсно будемо реалістами. Сьогодні, якщо, ну, як ми пам'ятаємо, уряд і парламент взяли орієнтир 4,6% ВВП росту на цей рік прогнозований, те, що у нас закладено в держбюджеті 2021. Поки що трохи не дотягують, поки йде там приблизно 0,5%, але все, ну, якщо по прогнозам десь приблизно там різні аналітичні служби і відповідно НБУ там, там Мінфін дають трохи різні цифри, але приблизно сходяться 3,8-4% до кінця року. Тому, в принципі, тут питання в тому, що робити з цими 0,5% і 0,6%, які не дорахували. Можливо, трохи якісь нові все-таки будуть моменти, які дозволять нашій економіці піднятися. Ну, звичайно, багато хто говорить там про велике будівництво як певний драйвер. Опоненти критикують, що називаючи це великим крадівництвом, але водночас, ну, очевидно, це дійсно додало в нинішніх умовах там відсоток 1,5 ВВП за різними розрахунками, дійсно це так. Але водночас питання в тому, що частина цих коштів – це кредитні кошти, частина взяті з рефінансу, тому тут треба розбиратися, що буде з наступними поколіннями. Але говорячи про все-таки, чи є це повним успіхом, ну, насправді, знаєте, варто зауважити, що добре, єдине, що трохи пригальмували влітку, наприклад, питання інфляції. От ми зараз бачимо, інфляція за червень 0,2%, за липень 0,1%, тобто оті 10%, які у нас інфляція трохи була така форсована, все-таки ми бачимо, вона пригальмовується, це теж позитив. Але я думаю, що найбільші виклики для влади з економічної точки зору все-таки будуть, це третій квартал, ну, відповідно, і четвертий. І очевидно, що тут питання і виплат зовнішніх боргів, те, що виключно на вересень місяць маємо 3 мільярди доларів, треба заплатити. Ну і плюс, знову ж таки, ріст комуналки, тарифи на опалення ніхто не відміняв. Тому я дуже сильно вірю в те, що новий міністр економіки пан Любченко все-таки представить якийсь варіант, яким чином він зможе прискорити економічне зростання, тому що поки що ми йдемо в 1,5 рази повільніше за весь світ. Але добре, що це хоч не песимістичний сценарій, де у нас говорили там взагалі про 2%.
Ви говорите про економічні виклики, які очікують восени наших представників влади, а щодо політичних викликів, якщо справдяться от ці оцінки, пане Ігоря, в політичному сенсі, чого очікувати владі на осінь? Дивіться, зазвичай, починаючи з осені... Тримати рейтинги будуть чи... Починаючи з осені до кінця, а зими, зазвичай, рейтинги, вони йдуть донизу, аж до весни. Ну, це так стабільно, тому що, знову ж таки, ми повертаємося до роботи, починаємо заробляти кошти, тому що літо ми зазвичай витрачаємо, ментальний стан у нас підвищений, і у нас все зазвичай прекрасно. Навіть цифри, 5,4, дуже хороші. А пізніше, коли вже почнемо отримувати і платіжки, і реальний стан економіки починає погіршуватися, а в нашому, про те, що говорить колега, про те, що ми маємо отримати і зробити і виплати, а в цьому році це приблизно 10 мільярдів доларів і ще половина з цього, десь, пане, 150, здається, мільярдів, це в гривні. Тому от тоді ми подивимося, що буде з економікою, тому де вони візьмуть ці кошти, де закрити ці діри по компенсації за газ, за світло і так далі, тому подібне, і на субсидії, тому подібне. От тоді вони подивиться вже після зими, особливо це після лютого, зазвичай дуже класно все видно, і рейтинги видно, тоді ми побачимо, що буде в політичному плані. Поки що, ну, буде стабільно, я не думаю, що буде якісь там бунти. Зазвичай ми плавно так входимо, і немає якихось таких критичних політичних рішень, від яких би могли би збурити, які могли би збурити населення, електорат. Ігорю, от ми тут з Андрієм з'ясовували, що от попередників, от можливостей було отак от, а в нинішніх взагалі отак от. А використовується взагалі от дуже такий мізер. І я так розумію, що і економіка, і інші галузі нашої країни, вони по інерції, враховуючи те, що ну, надбання в нас все ж таки є в нашій країні, воно рухається по інерції. Тож, насправді, за 2,5 роки можна було більше показати? Чи ну, не зовсім доречно нарікати, що от якраз от за ці 2 роки треба було виправити все, що за 28 напоплюжили? Ну, насправді, доволі, ну, скажімо так, комплексне питання, тому що все ж таки для нинішньої влади є певна гра в піддавки, знову ж таки, коронакриза, на яку можна ну, списати всі недорахування, що були. Тобто, ну, ми максимально там хотіли зробити по 40% ВВП ріст там за 5 років, ну, те, що ми пам'ятаємо, з чим приходили ще з урядом Гончарука. Але очевидно, що є тут певні нюанси. Я не думаю, що повністю використано весь потенціал, але знову ж таки питання у команди. От зверніть увагу, пам'ятаємо міністра економіки пана Петрашка, чим він запам'ятався, де були його якісь ідеї, коли він був власне при посаді. Ми пам'ятали, як він з'явився, і пам'ятали, як його звільнили. Все. Ну, тобто, це що стосується власне економічної політики. Тому ну, дуже жаль, що уряд сьогодні не займає чільних позицій з точки зору генерування власне економічної стратегії. Ні, звичайно, у нас прийнята національна економічна стратегія 2030, яка там активно напрацьовувалася там низкою інститутів аналітичних і залучалися експерти. Дійсно, цей документ є, але питання в впровадження. Ну, ви знаєте, в принципі, у нас на сьогодні є потенціал, який ми можемо дійсно використати. Тобто там питання і концесії пішло, питання і великої приватизації, можливо, залучення коштів, що стосується там країн там Близького Сходу. Але знову ж таки, те, що ми зараз там з Катаром бачимо відносини і так далі. Знову ж таки, питання там з Китаєм, теж такі цікаві відносини розвиваються з точки зору саме економіки. Тому треба буде дивитися, потенціал є, питання, наскільки він може бути реалізований. Ну, звичайно, для всіх громадян України було б вигідніше, щоб його реалізували, тому що від цього залежить загалом наше життя і наш добробут, як громадян України. Слухайте, а от враховуючи оті моменти, які зараз ви окреслили, от така встряска і невдоволення суспільства там восени, взимку, коли там питання тарифів будуть поставати, це добре для нашої влади? Це їм допоможе якраз швидше знаходити дієві інструменти, аби виправити ситуацію? Чи це може погіршити взагалі політичну ситуацію в країні? Ну, дивіться, от для прикладу, та ситуація, яка у нас сьогодні є з тарифами на електроенергію, коли очевидно було, що їх треба піднімати, але нас навпаки їх там спустили трохи на 14%, хоча в порівнянні там з минулим роком там навпаки підняття там 18 гривень, якщо брати 250 кВт по споживанню. Але виходить так, що це все робиться за рахунок капітальних ремонтів електромереж.
А хоча в Україні в порівнянні з країнами ЄС рівень відключення від електроспоживання по часу 8 разів більший за те, що там в країнах Європейського Союзу. Тобто у нас гарячково приймаються певні рішення, які можуть бити по загалом інфраструктурі і мати певні економічні наслідки. Але, знову ж таки, це проблема в тому, що не перший уряд і не перша влада, яка цим займається, у нас постійно намагаються знайти баланс між соціальною відповідальністю та необхідними економічними непопулярними реформами. Я пам'ятаю, там, наприклад, уряд Гройсмана в 17-му році, як його реально розривали, з однієї сторони МВФ, які стояли і вимагали ці непопулярні реформи, з іншої сторони, там, здається, тоді взагалі електрику 2,40 мали, але зробили гривну 68 врешті-решт. Тим не менш, це тільки одна електрика. Що стосується опалення, нібито відповідальність передали на місця, але все рівно, коли платіжки прийдуть до людей, вони першими підуть до того, хто найбільше про це говорив. А про це найбільше говорила, відповідно, влада, яка казала, що платіжки будуть знижуватись. Тому сьогодні під цим ковпаком абсолютно всі. І центральна влада, і місцеве самоврядування. А як уже розпоряджатися цим соціальним невдоволенням, яке дійсно буде весени, тут треба все-таки аналізувати. Очевидно, що до цього готуються. Але, як на мене, готуються не до кінця правильно. Дякую вам за ваше бачення ситуації. У нашому ефірі Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Ми ж рухаємось далі, поговоримо про тему, яка сьогодні в топ.